Треба розв'язати таку задачу. Туристи на човні проплили 9 годин зі швидкістю 5 км за годину. А потім на, так... на катамарані 5 годин зі швидкістю 3 км за годину. У скільки разів відстань, що пропливли туристи на човні, більша. Ніж відстань, що при... пропливли на катамарані. Отже, про що ця задача? Про те, що туристи пливли на човні, а потім пливли на катамарані. Що нам відомо про те, що туристи пливли на ч... човні? Вони були в дорозі 9 годин. І швидкість їх була 5 км за годину. Що ж відомо про те? Скільки вони були на Катамарані? Вони були в дорозі 5 годин, а швидкість їх була 3 км за годину. Яке ж питання задачі? У скільки разів відстань, що пропливли туристи на човні, більша. Ніж відстань, що вони пропливли на катамарані. Тобто нам треба порівняти у скільки ж разів відстань на човні більше. А щоб відповісти на питання задачі, що ми повинні знати? Ми повинні знати відстань, яку туристи пропливли на човні. А якою дією дізнаємось? Множенням. Ще якщо треба потрібно знати, яку відстань вони пропливли на катамарані. Якою дією дізнаємось? Теж множення. А щоб дізнатися, у скільки разів відстань на човні більша, ми дізнаємось відповідь на це питання, поділивши відстань на човні, на відстань на Катамарані. Отже, спочатку ми запишемо умову задачі. Правильно, треба нам швидкість, час і відстань. На чому долали шлях туристи? На човні перший рядок човен і другий рядочок катамаран. Я скорочу. Так, читаємо, вибираємо дані для умови про човен. Туристи на човні пропливли 9 годин зі швидкістю 5 км на годину. 9 годин це час. 5 кілометрів за годину це швидкість. Що нам відомо про? Рух туристів на катамарані це те, що вони були в дорозі 5 годин це час, а швидкість їх була 3 км за годину. Давай запишемо питання задачі. У скільки разів відстань, що проплили туристи на човні, більше, ніж на катамарані. Тобто нам треба порівняти відстань. А якщо треба порівняти, ми запишемо взаємозворотню стрілочку від човна до катамарану. І від... Катамарану до човна і записуємо у скільки разів більше? Давай розглянемо умову задачі. Нам відомо швидкість, яку пропливли на човні, час в дорозі. А відстань, а відстань нам невідомо. Поставимо знак питання. Другий рядочок на катамарані. Відома швидкість. Відомий час. А чого ми не знаємо? Ми не знаємо відстані. Це теж нам треба дізнатися. І, як бачиш, вже запис умови задачі нам підказує. Що нам треба знайти? Отже, перша дія. Як знайти відстань? Треба швидкість помножити на час. Записуємо 5, помножити на 9, дорівнює 45 км. Що це ми дізналися? Відстань на човні. Наступна дія, що ми зараз дізнаємось? Відстань, яку вони пропливли на катамарані. Як ми це дізнаємось? Ми, друга дія, 3 помножимо на 5. 3 помножити на 5 дорівнює 15 кілометрів. Це відстань. На Катамарані. А яке питання задачі? У скільки разів відстань на човні більше, ніж відстань, яку вони подолали на Катамарані? А як відповісти на це питання? Якою дією знайти відповідь? Дією ділення. Отже, третя дія треба 45 поділити на 15? Наскільки треба помножити 15, щоб отримати 45? Підбираємо числа. На 2 це буде 30 замало, на 3. 3 на 5 буде 15, 3 на 10 30. 30 і 15 45. Нам підходить 3. Але не поспішай. А що ж ми в дужечках запишемо? Яке у нас питання? У скільки разів? Тобто у 3 рази. Так і пишемо а пояснення у стільки разів більше. У стільки більше. Яке питання задачі? У скільки разів більша відстань, яку подолали на човні? Ми візнайшли у три рази. Ми можемо писати відповідь. І ще раз хочу наголосити, яке питання? У скільки разів? У три рази, тому так ми у відповіді і пишемо у три рази більше. Ми відповіли на питання задачі.